бюджет під ялинку. Минув місяць, як уряд подав до парламенту проект бюджету до другого читання зі своїми правками. Проте досі його розгляд, попри оптимістичні очікування, так і не відбувся. Та що ж пішло не так? Наприкінці жовтня, вже після того, як проект бюджету на наступний рік було ухвалено у першому читанні, уряд озвучив ініціативу підняти мінімальну зарплатню до 3200 гривень від початку нового року. Це удвічі більше, ніж показник, на якому було розраховано початковий кошторис. Наступний сесійний тиждень почнеться лише 20 грудня. Отже, остаточне ухвалення податкових змін, а також проект бюджету на 2017 рік навряд чи варто чекати до цього. Нема бюджету, нема і грошей МВФ. Саме із вчасним ухваленням проекту бюджету на наступний рік українська влада пов'язувала і можливість отримання другої порції позики від МВФ до кінця поточного року. Зокрема, про це йшлося в середині вересня, коли Україна отримала третій транш за програмою розширеного фінансування і перший за понад рік очікування. Проте вже у листопаді НБУ озвучив песимістичніший, ніж інші органи влади, прогноз. Якщо будуть затримки із ухваленням бюджету, до кінця року не варто очікувати грошей від МВФ. Тепер голова НБУ Валерія Гонтарєва лише підтверджує цей прогноз. Четвертий транш слід очікувати вже у січні-лютому наступного року. Основні вимоги – це прийняття бюджету. У разі, якщо співпраця і надалі буде затримуватися, негативний ефект іде на курс гривні. Нового року готуємося не лише ми, але й продавці. Вони запросто піднімають ціни на продукти. Причому не на гречку, не на хліб, а на те, чого б хотілося скуштувати саме на свята. Що перед Новим роком подорожчує більше, ніж на 10 гривень? І як до цього підготуватися? Дивіться вже в наступному сюжеті.